цього дитячого будиночку. Михайло Шкаровський, наскільки я знаю, у них виникла проблема. Будь ласка, якщо можна. Він поїхав по документи. Розкажіть, будь ласка, поїдьте тут справу. Так, що це сім'я мого кума, діти його, то я цю сім'ю знаю з самого початку, цю ситуацію, так вам складалась. Там дійсно вони взяли там шестеро, сім'я шести чоловік, одна дитина, ну скажімо так, перехідний період 13 років хлопців, який склонний до того, щоб цей романтизм дитячий, який склонний був при той старій сім'ї, і з дитячого будинку він втікав неодноразово. Так, так, ну тут романтика. І справа в тому, що це був другий раз, перший раз він сам втік. Була заявлена в міліції, було все там. На весні це було, так, перший раз? Так. Знайшли вони своїми силами їх, цього хлопця. Перший раз? Так, і перший раз. І цього разу вони знайшли все своїми силами. Другий раз ось цього? Так. Зараз їм виставляється в претензію, що вони не зразу повідомили в міліцію, але я розумію, ці батьки, вони відносяться вони до своїх дітей і до всіх рівно. І вони, скажімо так, на прикладі, першого разу, скажімо так, якість міліції розшуків виявилась низькою, тому вони пішли своїми. Я вам скажу, що можливо, що саме ці двоє суток, які вони не спали, яку провели вони роботу по розшуку і залучили людей, і люди знайшли і повідомили. Я вважаю, можливо, це дало саме більший сенс, тому що не міліція знову, а вони самі знов-таки знайшли цих дітей. Це буде ще претензія до Бірюкова, який заявив, що вони дітей. Цього разу, другого разу цей пацан втік і підговорив з собою двох менших братів. Ну він, оскільки він як старший брат, там авторитетом пользувався, він цим скористався і розказав, що буде романтика. Це та інформація, яку почули від дітей, встигли почули. Тому що соціальні служби зробили все, щоб максимально відрізати батьків від спілкування. Оскільки вони знайшли дітей, вони їх хотіли, везли домой, вони були грязні, вони там картошку пекли. Їм не дали навіть відмити і накормити. А вони як нормальні люди, вони зразу повідомили всі служби, що діти знайшли для того, щоб заспокоїти і щоб як положено зробити. Але скориставшись цим, у мене є інформація від Сулаєва, речника поліції, що зразу, коли вони привезли дітей, двоє менших хотіли додому. Старший, ну зрозуміло, що як видно, він заявив, що не може. Что старшие мы хотели сделать сюрприз и на следующий домой все вернутся домой. То есть это слова до того, как мы приехали в полицию. Да, после встречи с так званими, скажем, нашими заботливыми соцпрацівниками, я не знаю, яку вони переслідували мету, але після мені посилалася пані Оксана Деркач на те, що вони там актували і була присутня від громадської ради МВС Клужник Юрія. Я з нею зв'язувався, і що вона просиділа, вона теж виступила, як підтримала те, щоб дітей забрати. Вона мені говорила, що жодного розпису, вона жодного документа не підписувала цього. Це вже маніпуляція. Ми можемо запросити її, вона дасть сама це, щоб я не передавав. Вона тільки прийшла і сказала, діти грязні, замучені, а ви тут мурижите вже третю годину. Давайте дітей кудись помити, накормити. Суть справи в тому, що дітей забрали, сказали для того, щоб вони зустрілися з психологами, сказали на одні сутки. Жодних документів на руки батькам не було віддано. Вони є відповідальними за долю дітей, але вже більше 4 суток дітей не віддають.
Більш того, суть. Телефони у них відібрали для того, щоб вони не могли спілкуватися з батьками. Перед цим казали, що залишайте. Так, да, залишайте, будете буде мати змогу з сталося, оскільки вони несуть повну відповідальність.
Але що сталося, то він виніс кримінальну відповідальність. Так само, як і будь-який інший співробітник дитячого закладу. Абсолютно. Ми несемо відповідальність разом з дружиною. Ні, я маю на увазі, що ми не особливі відповідальність. Так само, як і будь-який інший співробітник будь-якого іншого дитячого закладу. На час перебування дітей поруч з вами винести за нього кримінальну відповідальність. Так само, як виховувати дитячому садку. Так само, як співробітники дитячої клініки, і так само, як вчитель за свої 45 хвилин свого року несе кримінальну відповідальність за кожну дитину класу, який повинен бути на уроці. А що нам скажуть суд? Так. Я сумна, я розпочну спочатку. Сьогодні дитячої клініки сімейна, який був створений 17-го, 11-го, 14-го. До нас звернулися подружжя Шкаровський Михайло Павлович, Ольга Вадимівна, які на той час було 25-27 років, в них було троє своїх дітей, і вони мали бажання взяти в дитячий будинок сімейного типу шестеро дітей, які є братами та сестрами дитини, яка вже їх виховувалася. Це бажання, звичайно, було підтримано. Як розподілялися повноваження на цьому етапі? Полтавський міський центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді Будникова Ольга Леонідівна збирає документи про те, чи родина, власне, може це робити. Це медичні довідки, з місця роботи, довідки про доходи, такі інші. Акт обстеження, чим всі документи в порядку. Наступний етап – це навчання на базі обласного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, де тренер-психолог дає висновок, чи можуть батьки-вихователі виконувати свої повноваження, тому що, звичайно, це непроста робота, непроста така справа, і тренер повинен визначитися. Полтавський обласний центр надав позитивну рекомендацію. Батьки-вихователі повертаються до нас вже з цією рекомендацією. Далі набуває повноважень робота служби у справах дітей Шевченківської районної ради, де діти перебувають на обліку. Про поміщення їх, влаштування до дитячого будинку сімейного типу. Служба у справах дітей дає своє позитивне рішення. Готується рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради про створення дитячого будинку сімейного типу. Діти починають жити, виховуватися подружжям Шкаровських. І тому ми на той час маємо 9 дітей. Всі діти навчаються в 23-й школі, діти відвідують музичні гуртки, діти так, вони мають певні досягнення у навчанні, діти одягнені, обуті, нагодовані. Приїжджають до цього будинку не тільки соціальні працівники Центру соціальних служб, безпосередньо керівництво міста спостерігає за цією родиною, тому що родина велика, родина молода дуже, і дуже всі допомагали. Чим можна? Перший випадок трапляється, коли 7 квітня 2015 року Михайло Павлович разом із старшою вихованкою дитячого будинку Дичинської Іоною, якої на той час 14 років, з'являється у Центрі соціальних служб з такою розмовою, що Ілона провинилася, Ілона нагодила матері, і Михайло Павлович рахує, що їй краще пожити окремо від родини декілька тижнів, для того, щоб вона зрозуміла свою провину. Дитина, вибачте, я вас не перебувала. Дитина вся в сльозах, звичайно, ми спілкуємося і з дитиною, і з батьком. Дуже неординарна ситуація, так? Через півроку, коли взяли дітей, прийти з такою пропозицією. Нехай вона поживе окремо, щоб вона зрозуміла свою провину. Працюємо над цим випадком. Всі служби ми повідомляємо, тому що соціальні працівники мають так робити. Працюємо з дитиною. Працювати з дитиною Михайло Павлович нам дозволяє декілька разів, нам це психологу центру. А потім він вважає, що ця робота не приносить результату, і взагалі він проти того, щоб психолог окремо особисто працював з дитиною.
трішки налагоджуються стосунки між старшою донькою, між батьками. Дитину цю Ілону, вона дуже хотіла бути юристом. Ми влаштовуємо коледж Ярослава Мудрого на безоплатній основі, вона там навчається. Начебто все добре. Далі. Травень 16-го року. Це знову. Наступний випадок. Чверть Едуард, це старший із братів, тікає з дому. Нас було повідомлено поліцію. Слава Богу, дитина знайшлася, він був на дачі в Чутівському районі, добрався туди на велосипеді. Вночі батько вихователь повідомив про те, що він у сусідки, і дитину цю забрали. Ситуація з роботою з цією дитиною повторюється. Ну, як ви рахуєте? Такий він, мандрівник він чи романтик, як це не називається. Але психологи повинні попрацювати з родиною, і з дитиною, і з родиною, з'ясувати, які ж обставини. Але перш за все, не тільки які обставини, а що повинно зробити, щоб такого не було. Так само батько-вихователь не дозволяє працювати нам з дитиною без його присутності. Ну, скажіть, будь ласка, що дитина може розказати, і як можна продіагностувати, як можна скоректувати поведінку і взаємовідносини. Ну, значить, що щось не так в цій родині відбувається. Я не кажу, що вона... Пробачте, що вона каже, бачить психіатр по поводу відомого? Ні, ну, ніхто не обслідував на психіатрі. А у вас немає такого, що діти досягають якогось певного віку, і цей лікар, саме цієї спеціальності, повинен проводити теж роботу? Ні, такого не немає. І взагалі психіатри працюють дуже в узкому полі. Хорошо, психолог. Ну, я вам розповіла оце, яка робота. По законодавству, батьки або люди, які відповідають за дитину, мають право не дозволяти працювати з дитиною до 14 років особисто. Тобто вони присутні при цьому. Але якість цієї роботи, якщо дитина втекла, якщо з дитиною треба попрацювати, батькам ми пропонували, що давайте ми з вами попрацюємо. Ми хочемо лише одного, щоб вас наблизити один до одного, побачити, які проблеми. Нам в цьому відмовили. Значить, ну, да, Чутівський район, це Листінки. І нарешті цей випадок. Значить, в этот раз втекли троє дітей. Едуард старший, який тікав в травні, і з ним два брати. Олег 11 років і Данило 10. Значить, в неділю 18 числа о 15 годині дітей не було вдома. Ми дізналися про це у вівторок, увечері, о 16 годині, коли батько-вихователь повідомив нас, що він їде у поліцію складати заяву. Це з цього моменту розпочалися пошуки. Так, батьки-вихователі докладали зусиль, вони шукали. Так само Михайло Павлович, як шукали всі соціальні працівники разом із своїми родинами, сусідами, близькими і всіми іншими, хто міг піднятися і поїхати шукати цих дітей. Значить, коли знайшлися ці діти, чому я їхала до вас, я хотіла їх побачити, що вони живі і здорові. Це було моє психологічне ставлення до цього. А коли вас викликала до себе поліція, то це справа поліції, бо вони відкривали кримінальне провадження про вбивство. І, звичайно, вони повинні були пересвідчитися і здійснити певні дії. Нас туди запросили у поліцію Тарас Григорович Михайленко для того, щоб був присутній психолог при допиті неповнолітній. Як у них нема свого психолога? Так, тому що в них нема свого психолога. І мій психолог, до речі, присутній при допитах неповнолітніх дітей у будь-якій справі. Октябського роди, тому що в них нема свого психолога. Ми просто допомагаємо. Ні, подождіть. Давайте я розкажу. Так. Діти, звичайно, були грязні, але що я бачила, вони були одягнені так, як повинно бути.
хоча ми знали, що вони втекли з дому роздягнені. Запитали. Михайло Павлович, ви вже їх переодягли? Ні, це вони десь взяли одяг. Далі йшов опрос, допит, я не знаю, як це назвати. Опитування саме представниками правоохоронних органів. Ми були там просто присутні. Там був слідчий, який вів цю справу, Михайло Тарасович. Там був безпосередньо Олександр Миколаєвич Терела. Була керівник обласної кримінальної міліції Хідженян Жанна Соринівна. Ви розумієте, яка це справа. Це дуже непроста справа, тому вони були присутні. Мій психолог був присутній при опросі цих дітей правоохоронними органами. Я вам можу сказати, як свідок цього опитування, що на питання відповідав тільки старший Едуард, бо він старший. Двоє молодших дітей, вони перебували в такому стані, що вони взагалі навіть головою не махали, ні вправо, ні вліво. І це зрозуміло, да? Якщо діти втекли, вони розуміють, що їх знайшли, вони не йшли додому, вони не поверталися. Вони це не поверталися на вони не стояли на дорозі. Ну якщо Едік перший раз він зайшов у будинок і сказав, покличте мені батька, щоб він мене забрав. Можливо, суб'єктивне, я не знаю. Нехай за це відповідає правоохоронні органи. Далі я відповідаю. Взагалі-то батьків попросили вийти із кабінету для того, щоб діти не боялися відповідати об'єктивно. Ніхто нікого не забирав, але ми всі розуміємо, що необхідно було скласти об'єктивну оцінку ситуації. Оголошувати мені про це? Я не знаю, а можливо діти повернуться і це буде їм не на користь. От я зараз розкажу, що діти казали. Ну, добре. Значить, що сказав Едік? Це старша дитина, яка втекла другий раз. Що додому він повертатися не хоче. Чому я не буду називати? Ні, я не буду називати до вирішення питання перебування цих дітей в цій родині. Бо це може бути не на користь. Не маніпулюйте. Не маніпулюйте. Тобто ви прийдете на те, що я теж там знаходився. Які діти для вірість дорослих без присутствия родителей. А яке ви мали право тоді без присутності батьків до 14 років? Батьки вихователі. І ми такі самі представники цих дітей. Це державні діти, вибачте. Мали право. На цей раз мали право. Бо ви так вирішили. А це поліція? Ні. Бо ви так вирішили. Я зрозумів. Ви зрозуміли, так. Так. Відмови повернення. Далі. Ведеться опитування дітей. Ми розуміємо, що діти перебувають в стресовому стані. Рішили добити. Діти не хочуть повертатися додому. Важливо. На даний час. Неправда. Я не сказала, суцільна що взагалі... Зараз лунає суцільна брехня. Тому чому? Значить, далі. Що таке притулок любисток? Він називається Центр соціально-психологічної реабілітації. Там працюють фахові спеціалісти, соціальні педагоги, психологи. Їх робота саме направлена на те, щоб цих дітей, яких забрали з лісу, і які не можуть сказати слова, щоб привести їх до того стану, коли вони можуть спокійно себе поводити. І перш за все, стоячи на захисті прав дитини, ми розуміємо, що необхідно дитину привести в нормальний психоемоційний стан. Але так само, можливо, і батькам, і родині треба заспокоїтися, подумати, можливо, ми дійсно щось робимо не так, що від нас діти тікають. Ну задати врешті-решт, Михайло Павлович, собі таке питання. Вас ніхто ніколи не звинувачував, і ми до вас не могли достукатися. Давайте побалакаємо, подумайте. А можливо, все-таки ви все правильно робите. Ви годуєте, ви одягаєте, ви розвиваєте.
виводити їх до церкви. До речі, наші батьки є прихожанами християнської церкви баптистів, вибачте, будь ласка, церкви євангелійських християн-баптистів. Але ми маємо те, що маємо. Я вам сказала, що з одного боку ми бачимо характеристики позитивні, діти навчаються, діти одягнені, грають на музичних інструментах. І друге, це за два роки у нас дві втечі, і один привод батьком дитини, що можливо, щось не так в родині. Може, щось не так. Поэтому я вам сразу задала вопрос. Какую оценку, какую характеристику, какой діагноз дает психолог или психиатр этому ребенку? Дети разные. Точно так же, как и взрослые люди разные. Вот для этого сейчас дети так вот, дай помещение. Нет, не для этого. Они же как-то на протяжении 14 лет наблюдались. Они приходили, приходил специалист в семью, проводил собеседование, писал отчеты. А вот я рассказываю, что это называется не взаимоотношения, а то, что у ребенка в голове, он это должен видеть, он это должен отмечать. Он должен делать акцент. Обратите внимание, ребенок склонен к бродяжничеству. Правильно? Это есть у нас в отчетах психолога? Это если психолог имеет возможность поработать с этим ребенком. Психолог не имел возможности на протяжении всего времени пребывания. А родители нам отказывали. На протяжении всего времени пребывания ребенка в семье психолог не был допущен к собеседованию к ребенку. Тет-а-тет? Нет. На протяжении? Нет. Хорошо. Во время собеседования с ребенком в присутствии родителей ребенок общался или замыкался? Нет, ну подождите, мы сейчас рассматриваем ситуацию, которая в принципе не нашего, не нашей юрисдикции вообще. И не нашей юрисдикции. Я, честно говоря, вообще не понимаю, почему к нам обратились. Мы сейчас не можем стукнуть головой рукой по столу и сказать, отдайте детей. Или одной стороне, или другой стороне. Но коли уж зашла эта песня, то нужно разобраться. Потому что каждый считает себя правым. И каждый считает, что вторая сторона его в чем-то ущемила его права, нарушила и неправильно себя ведет. Так вот, я спрашиваю, специалист конкретного направления работы на протяжении всего периода пребывания детей в семьях, не только в этой семье, в любой другой, которая берет ребенка на усыновление, опекунство, на воспитание, периодически в каком-то графике приходит на собеседование. И он пишет вам потом отчет после этого собеседования, какая ситуация в семье, в которой он присутствует, пьет чай, кушает конфеты, разговаривает, как ведут себя дети, боятся отца или мать, прячутся, замыкаются, свободные, раскованные, какие у них разговоры, какая тематика. Я вот вас об этом спрашиваю. Ребенок жил, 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 было хорошо, хорошо, хорошо. А потом только раз и говорит, я туда не хочу. Вопрос, почему я туда не хочу? Да, наверное. А как могут себя вести дети в присутствии своих родителей? Я вам могу по своим сказать. Можно я добавлю до вашего питания? Что они хотят, то так они себя ведут. Можно я добавлю до вашего питания? Вы не владеете за информацией. Эта дитина лучше в семье своей матери. Тільки втікала, будучи до цього в інтернаті, також втікала. Тобто психолог повинен був взяти ну, це до уваги. Брати до уваги. І що робити? Взявши до уваги, що робити? А якщо дитина бігун, значить, потрібно, коли соціальна служба віддає такого дитина в сім'ю, предупреждає родителей, що він бігун, и не предъявляет претензий, что ребенок воплощает в жизнь какие-то там движения на горке. Начнем с того. А второй вопрос. Он называет причину. А нужно разобраться, правдивая ли это причина или нет. Да? Потому что когда я хочу наказать какого-то таксиста и не заплатить ему денег, я высказываю его на дорогу, он хотел меня изнасиловать. И поехала себе дальше. Вот для этого дети помещены. Так вот я вас и спрашиваю. Да. Вот что сексуальные приставания, его обделяли в пищи, его наказывали за это. Вот это сейчас и будет выясняться, Лилиана Ивановна. Это сейчас и будет выясняться. Ну, послушайте, шановні, дозвольте мені сказати. Я виріс досить пристойній сім'ї з нормальним кліматом, але у мене були 13 років, ну, раніше, трошки пізніше, були певні запізнення. Я уходив з дому на 2 години. Я поблукав собі в парк і повернувся. Ну, у
кожної дитини, ми колись сваримося з батьками, щось не так сказали, не так, ну, ви самі знаєте. Я хотіла і сім'ї, і мої теж не. На дві години всі уходили, давайте так і кажемо. Хтось на дві години, а хтось на дві доби. Ну, кожна людина поїде. Значить, скажіть, будь ласка, скажіть, як нам обратитись? Цель то, що порушені всі наші права, і ми требуємо возвращення к нам дітей. Тому що, коли поліція говорить, в частності, Бірюков, говорить, що зараз делается все для того, чтобы налаживался контакт между батьками и детьми, то цей контакт за 10 стенами, за решетками мы не можем ни спілкуватися, ни бачити дітей, ни вирішити. А ви не подумайте, какая травма, если ребенок сейчас сидит за решеткой? Какая моральная травма сейчас идет? Я что хотел сказать? Я не хочу возвращаться, а мы его вернем туда. Жанов, есть, по крайней мере, одна дитина, яка побажала йти додому. Нам лучше знать, чего хочет ребенок. Одна дитина захотіла, прилюдно сказала, що я хочу додому. Одна дитина. Двоє дітей сказали. Я слышала своїми ушами. Двоє дітей сказали, що вони не хочуть возвращатися. Так из-за них переломать долю одной дитини? Да кто ломает долю? Так кто ломает долю? А может я вам третья деталь? Вот я хотел бы запитать у пани Путниковой. Какие вы предлагаете благодійні фонди для співпраці? Вы не на Подождите. С какого места дети пошли к себе? Ольга Ленина, с интерната. По закону в каких случаях на сегодняшний день где они находятся? В любой стке. А их можно забрать на период выяснения ситуации в законном порядке обратно в интернат в ту среду, где они были еще 2 года назад? По закону можна, але ми враховуємо ще й бажання батьків, розумієте, що батьки продовжують виховувати цих дітей, то вони будуть займатися цим. Ні, не вопрос. А чого зараз їх відпускають? Я не розумію, чому зараз не відпускають? Подождите, якщо діти туди не хочуть і збіжають. Це було рішення, яке складено протокольно. Зараз пройшли вихідні. Служба у справах дітей Шевченківського району. Зараз зберемося всі разом, вислухаємо, запросимо батьків і приймемо рішення, якщо батьки бажають продовжувати виховувати дітей. Якщо психолог, зараз подивимося, які висновки надасть психолог реабілітаційного центру. І все вирішиться. Для чого це в вихідні створювати отакий скандал? Я би мені хотілося би подивитися, якби не дай Боже, що з цими дітьми в лісі за 3 доби трапилося, що б нам тут тоді всі говорили? Шановна пані Казимирівна, дозвольте відповісти, коли було День міста, коли був День вишиванок, коли ви стояли на сцені, то ми ось поряд стояли за Деркачем і вас оговорювали віддати дітей, бо дитина хотіла додому. А ви в цей час хлопці додому і вишиванки зачинилися. Ви розумієте? А в цей час ламалася доля дітей. А ми стояли з тим, що мовляли віддати дітей. Вони чимось відрізняються, Кіровоградська область, Полтавська область. Було б гуманно по отношению к деткам на період розбирательства задержати їх не в любистки, а в інтернаті. От я вам о чому говорю. Я вас спрашиваю. Розумієте, щоб відправити назад дітей в інтернат, ми повинні розформувати будинок сімейного типу. А потім оце вже буде вилучення. Це тільки тимчасове перебування. Немає. Це для цього створені реабілітаційні центри.
діти можуть перебувати там до 2 місяців. Реабілітаційний центр з гратами перший і другий поверх. Якщо він тікає. Та уявіть собі, я дядька здоровий, не міг зайти туди. Шановні, можна? А що ви говорите? Дивіться, ми в суботу приїхали, у нас було одне. Давайте послухайте. Коли ми в суботу приїхали на свято вишиванки, ми наше було одне бажання, щоб дали батькам поспілкуватися з дітьми, щоб вони побачили. Бо вони ж доби їх не бачили. У нас тільки одне було бажання, тому ми втрутились. Зразу ми почали спілкуватися з Білецьким, тому що власність Полтавської обласної ради. Білецький відхрестився, він переслав нас, це передбачував сюди. Ми поїхали до пані Трикач. Пані Трикач сказала, що вона ці питання не володіє і просто відмовилася на допомогу. Вона не була тільки бажання дати можливість, щоб батько побачив ту дитину, яка хоче повернутися. Дві дитини не хоче, не питає. Розбирайтесь з психологами, але одна дитина хоче додому, хай вона йде додому. Потім на вулиці стояли їхні рідні сьогодні, які хотіли побачити батьків. Ви своїм вчинком роз'єднили родину, і ваші стосунки, ви вплинули на стосунки в родині, ви створили конфліктну ситуацію. І є Конституція України, якщо ви її не знаєте, вам потрібно її вивчати. Є 52 стаття Конституції, є 56-та, і за вашу безвідповідальність виходите, несте відповідальність згідно Конституції. І є в нас Юрій Славкець, який може вам розповісти, що то, що ви порушаєте. І все. Маєте бажання? Ні, сади сюди. Правильно? Ми не приймаємо рішення, хто прав, хто виноват. Лічна моя позиція така. Якщо чоловік для рішення своїх взрослих вопросів тащить з собою канал відлашні, він должен за це отвечати перед законом, тому що в взрослі спори, діла і противостояння вмешивать детей и манипулировать детьми не имеет права никто. Первое. Даже семья. Даже семья. Это дети. Второе. Вопросы взрослых. Между вами и между службой. 4, 5, 6 взрослых людей. Берут в руки закон. Мы же не в Венесуэле живем, правильно? Без пистолета, конечно. Берут в руки закон. И читают его внимательно. И в соответствии с этим законом решают выход из ситуации. Если закон требует определенного периода на рассмотрение этого дела и на изучение этого дела во всех тонкостях, любая сторона для участия в рассмотрении дела может пригласить любого юриста, адвоката, эксперта, психолога, детского психиатра, специалиста незаинтересованного, который дает официальное заключение. И в связи с этим, если и дальше не наступает взаимопонимание между людьми, люди идут в суд и решают вопрос в законном порядке. Ни мы, все вместе, хором, ни кто-либо другой, я на это очень сильно надеюсь, нарушать закон не будем. Если ситуация возникла, это объективная ситуация. Первое. Психологическая проблема у ребенка. Он бегунок, продяг, он уходит. Если ребенок ушел, по закону службы должны на это реагировать. А если он еще и потащил за собой малолеток остальных, о чем это говорит? О том, что его авторитет больше, чем ваш. И с этим нужно что-то делать, и с этим нужно разбираться. Теплота возникает не тогда, когда вы забираете их из любыска, или из паростка, или из милиции, а тогда, когда вы вместе с ними ужинаете, смотрите кино, играете в игры. И тогда пациент говорит, нет, я не пойду, папа будет огорчаться. Будь он как мама. А если возникла эта ситуация, которая есть у нас сейчас, то мы будем кричать тут до вечера, но ничего не изменится. Нужно брать в руки юриста, да, вот, извините, пожалуйста, это важно, чтобы юрист и представитель интересов отца и матери семьи. И по закону, идти жестко, упорно, без эмоций. А? Без эмоций. Без эмоций, жестко, и стоять на своем. Ну, мы ж, ну ты же на пустыне Калахари, ты уже живые, правильно? Мы тут можем кричать все, что угодно, упрекать друг друга как угодно, рассказывать друг другу как угодно. Это все будут наши личные люди. Если они говорят, то по-своему особо не Конечно. Можно я слово? Ну, да.
вначале разные факты, я бы хотел, как вторая сторона, ответить на все изменения. Первое. По Дичинской области. Это наша старшая приемная дочь. На данный момент ей уже почти 17 лет на приемную. Это было полтора года назад, в апреле, когда она действительно конфликтовала. Она не хотела считаться с нами, с родителями. И она изъявила желание уходить из дома. Лично она изъявила желание. Я ее уговаривал, просил, она нет. Она собрала сумку, говорит, хорошо, значит, мы едем с тобой вместе в центр социальных служб. Ольга Леонидовна Горькова. Мы туда приехали. Я объяснил ситуацию и сказал, что она желает уйти. Хорошо, я знаю, я сказал, что я знаю случаи в других областях, где родители с социальными работниками шли на это и на неделю, на две помещали ребенка в определенный, ну там, скажем, некий выставок или другой. Да? То есть пусть она увидит, пройдет время, контакт наладится, и она вернется домой. Я не отказывался. Я не говорил, что она не хочет, а я хочу, чтобы она ушла. Это первое. Оттуда мы вернулись домой вместе. В машине мы обнялись, поцеловались. У нас дома было прекрасное общение со всей семьей. Она приехала домой, и вот она попросила прощения у мамы. И у нас все наладилось. Но по настоянию центра были два раза в неделю беседы с психологом. Я и Ивана. Это длилось апрель, май и июнь. Не пару бесед. Это было 3 месяца. И я видел, что эти беседы, они шли на разрушение. Ивана подтвердит. На разрушение наших отношений в семье. Потому что брались, узнавались определенные там факты, перекручивались и потом выставлялись в другом свете. Первое. Илона это подтвердила. Мы собирались уже конец июня, это было где-то 28 июня. 29 мы должны были уехать на море всей семьей. Я прихожу к Ольге Леонидовне и говорю, так и так, сколько будет длиться эти беседы? Она говорит, а эти беседы будут длиться до выхода ребенка из семьи. То есть фактически до полного повзросления. Я говорю, в таком случае я отказываюсь. Я отказываюсь от этих бесед, они пользы не несут, они несут только разруху. И в полиции Лона сказала, что после третьей беседы нет смысла туда приходить, в этот центр, психолога. Это слова Илона. По этику, он уходил из своей семьи, с малолетства, бродяжничал. Он уходил из интерната, это можно подтвердить. У нас он ушел первый раз в мае этого года. Он уехал в лес. По его рассказу, как можно, сначала он рассказывал целое прохождение, вроде бы как, и геройские поступки, но по сути дела, его одноклассник подговорил, и он сказал, слабо уйти из дома, и там на площади. Ну, он говорит, не слабо. И он ушел, он рассказывал о подвигах, хотя на самом деле он наголодался. Он ездил по лесам, потом он поехал под Чудово, село Степку, на Самогород. К бабушке приехал нашей знакомой, он говорит, позвоните папе, что я тут, и накормите меня. И я приехал. Его забрали среди ночи там. Сейчас это говорит Олег, что он этим пообещал, что будет вам хорошо, будет приключение, вам понравится больше, чем вам. Они поверили, Олег говорит, через сутки сразу начал плакать, проситься домой, самый меньший, которому 9 лет. Было холодно, страшно, кушать нечего, велосипед, колесо пробилось, они два велика где-то в лесу. Приключения закончились, Олег и Даня просились домой. И на одном из видео написано, что они хотели вернуться. А кто снимал это видео? Откуда вы смотрели? Они же сами себе снимали? Из интернета. Они сами себе снимали? Кто? Ну, дед, откуда видео? Из интернета оно выставлено как от ГРУ. А откуда оно взялось в интернете? В интернете оно выставлено час отрывки. Отрывки выставлены от студии места, отрывки выставлены от Лудавы. То есть во время разговора с людьми было студия места? Не было. Откуда? И от Лудавы, хотя одни и те же самые съемщики были. Если думаешь, откуда люди взяли это видео,
хто знімав? Правоохоронні органи. Ну, це не може бути. Правоохоронні органи не знімають. Говорять, що і Олег говорив, і ми заблудились. І Олег говорить, ми заблудились, ми хотіли. В усній бесіді Олег говорить, ми просили самому. Но после обработки психолога Данік смотрит на Эдика, и он говорит, нет, я не хочу домой, Эдик говорит, я не хочу домой. Олег сейчас, он сказал, что Эдик уже говорит, я скучаю за Юлианой меньше, а мы знаем Эдика. Он, если говорит сейчас, что я не хочу, на самом деле он хочет, очень хочет. А то, что нас не подпускают и выставляют факты, которые якобы против нас. Если сейчас меня убеждать в чем-то, нас всех убеждать в чем-то, что Да, вы должны заниматься делом. Да, да. Хорошо. Вы должны заниматься делом. Первое, я бы на вашем месте, я бы на вашем месте взяла бы в работу, пригласила бы в работу детского врача-психиатра. Сразу же. Так дитя не подпускают, кому будет? Секундочку. Дитя не подпускают маму и папу для того, чтобы они там чинили тиск, как ты сейчас правильно говоришь. Да? Но, у нас Привезли дітей і з рішенням Шевченківської райради, там представників справ дітей і служби дітей. Да. І там написано, сфальшовано, що всі троє дітей не бажають іти додому. Особисто нам представляють. Що, це неправда. Це маніпулювання. Окрім того, хто мав право відібрати телефони у дітей, це вже кримінальне злочин, я думаю, ми будемо розслідувати. У вас є лікар, який може офіційно допомогти вам зібрати звіт, пояснення, все інше. Тоді він візьме в руки копію протоколу, отримає по офіційному запросу. Ви побачите, що там написано, і тоді ми будемо говорити, що от це сфальшовано, і це сфальшовано. А зараз ми нічого говорити не можемо, тому що ви там не були присутні. А то причина, яка вказується, по яким-то соображенням, не озвучується, тому що вона може